У залі облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького актриса Маріупольського обласного драматичного театру Наталія Квятківська. Жінка згадує, як побачила палаючий театр після обстрілу, у якому пропрацювала 24 роки. 15-го стояла машина, біля театру стояла машина з водою. Я думаю, о, треба брати баклажку. І ось я підхожу до театру, і я бачу чорний дим. Я бачу, як горить наш репетиційний зал на третьому поверсі. А четвертого поверха немає. Ну, як вать. Я йшла і бачу, люди навколо сидять, люди, яких я бачила там у театрі з великою собакою. Я підійшла до них та запитала, і що трапилось, і коли це трапилось. Вони кажуть, та 10 хвилин тому. Я побігла, театр і кричу. Наталя та її родина виїхала з Маріуполя 19 березня о 5 ранку, за кілька хвилин, як у два сусідніх будинки втрапили снаряди. Каже, зробити це можна було лише приватним транспортом. Мій колишній чоловік каже, в нас є декілька секунд, навіть минут немає. І у чому ми були, у тому в нас кидає мікроавтобус, і в мене була така маленька валіза з документами, я її підготувала зарані, але там лише документи і все. Я встигаю схопити у цей чемоданчик, чоловік забігає до хати, а молодша донька, вона ще спала. Отак от під купою одягу і одіял. Він її хватає, кидає до того мікроавтобуса. До Хмельницького, каже Наталія, діставалася 4 доби. І обстріли, отак ми їхали. І той водій, дай Бог йому здоров'я, я не знаю, що то за людина така. Ну, вони ризикували життям, бо ми їхали і отак от з одного біку і з другого розривалися снаряди. І потім ми проїхали, де було тихіше, і виїхали з городу. Він ще забрав багато людей. Оце справжні герої, ризикуючи своїм життям, вони спасали нас. У Хмельницькому, каже Наталія Квятківська, її зустрів колега по цеху, з яким вона працювала у мирний час, балетмейстер Юрій Савон. У мене була така нагода познайомитися з Маріупольським театром, коли мене запросила туди на постановку режисер Колосович Людмила Леонідівна. Вона мене запросила до Маріупольського театру як балетмейстра ставити хореографію до її вистави «Кохання Дона Перлімпліна». Коли ти дзвониш акторам, а там немає зв'язку жодного. І ця невідомість, вона дуже вбивала. По кадрам ти розумієш, що ти строїш картинку в голові найстрашнішу. До першого дзвінка, коли я побачив, що до мене подзвонила актриса Маріупольського театру, це відчуття не передати. І вона каже, я в Запоріжжі, я їду в місто Хмельницьке. Танцюй. І я усе забуду, дні зустрічі і дні розлук, і помолюсь неначе чуду. Я не втратила моїх людей, люди, які співчувають, яким не треба нічого пояснювати. Вони розуміють все і так. Таке буває. У Бога свої плани, свої путі. За словами Юрія Савона, Наталю Квітківську планують долучити до нових проєктів в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Тетяна Воронцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.